Сталося все влітку цього року у селі Селець Дубровицького району. Жінці було 49 років, її нащадку – 30. Селяни ніде не працювали, обоє пиячили, жили на межі зубожіння. Того фатального дня мати з сином також перехиляли по чарці. Жінка нібито образила сина. Той почав кулаками наносити їй удари в голову. Вона впала і вдарилась об шафу. Пізніше попросила у сина води. Той приніс, але замість того, аби напоїти скривавлену матір, вдягнув їй відро на голову і пішов спати. Вранці вже мертву жінку знайшов сусід. Виїхавши на місце події, встановили, що 23 червня, близько 22 години, місцевий житель Василь, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс тілесні ушкодження для власної матері, від яких вона померла на місці. Згідно лікарського свідоцтва про смерть, смерть жінки наступила внаслідок черепно-мозкової травми, а також численних травм голови. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження». На суді чоловік повністю визнав свою вину. У вбивстві власної матері розкаявся. Кілька днів тому Феміда оголосила йому вирок – 7 років у в'язниці. Дане рішення суду може бути оскаржене упродовж 30 днів в апеляційному порядку.